Що таке бренд і на що він потрібен? Отож, це слово, поширене в рекламі та маркетингу, поєднує одразу кілька понять. Це і логотип, і образ, і певний імідж. Головне, аби він виокремлював певний продукт з-поміж конкурентів. Тож бренд області – це те, що дозволить виділити Хмельниччину серед інших областей і слугуватиме своєрідною торговою маркою регіону. Ми планували, що, наприклад, той логотип, який буде обраний от людьми, що ми його зможемо запустити для того, аби всі підприємці області, там, що стосується і туристичного напрямку, і не тільки туристичного напрямку роботи, щоб вони могли використовувати це на своїй продукції, взагалі в своїй роботі і в рекламній так само кампанії. Спочатку розробники досліджували, чим область може похизуватись та що саме має привертати увагу туристів до регіону. Нині ж 4 найбільш вдалі варіанти ймовірного логотипу представили на розгляд краянам. Обрати майбутній бренд нашої області може кожен із вас. Для цього потрібно лише зайти на офіційну сторінку Хмельницької обласної державної адміністрації та обрати той варіант, який вам найбільше до вподоби. Отож, на сайті Хмельницької облдержадміністрації у спеціальному розділі стисло розповідають про кожен із 4 варіантів. За результатами голосування нині лідирує логотип номер 2. Його вже обрали майже 2,5 сотні подолян. Однак лише на 22 голоси відстає перший варіант нового бренду. Той логотип, який буде обраний людьми, він буде затверджений. Хочемо таку зробити ще інформаційну кампанію, щоб залучити більше людей до голосування. Ми плануємо, що ми розмістимо в газетах інформацію, розмістимо на бордах або на сітілайтах інформацію, щоб люди бачили і вони знали, що в нас таке голосування відбувається, і могли, щоб кожен міг долучитися до того. Проголосувати можете до кінця вересня, і, можливо, саме той логотип, котрий обрали ви, й прикрашатиме сувеніри з Хмельниччини та продукцію місцевих виробників. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.